У Дніпрі керівниця обласної реабілітаційної лікарні оголосила голодування. Цитую, через реформу, яка розпочалася з 1 квітня, лікарі країни не матимуть заробітної плати. Зараз, якщо лікарні виплатили аванс, то на заробітну платню, за дуже маленьким винятком, грошей немає. Щоб медики Дніпропетровської області до кінця року отримали зарплату, треба 1 330 000 000 державної субвенції. Нашому регіону виділили 300 мільйонів, тобто в 4,5 рази менше, каже Шевченко. Дивно, нічого, схоже, ситуація всюди. Наприклад, як утримуватимуть медики? Вже квітневу зарплату питання. Про це розповів голова депутатської комісії з питань охорони здоров'я Закарпатської обласної ради Роман Шніцер у інтерв'ю М-студіо. Коли обговорювалися тарифи і обговорювався процент від ВВП, скільки коштів буде виділено на охорону здоров'я, це була одна цифра. Коли ми дійшли до конкретних дій, з неї ледь залишилося половина. Ми навіть не доотримуємо то, що ми мали історичний бюджет 2018-2017 року. В умовах пандемії та епідемії кожна лікарня автоматично перетворюється на інфекційну лікарню. Наступає другий етап реформи, і ми маємо за кожного хворого отримувати кошти. Так? Але ж в той же час ми всіх хронічних хворих, ми всіх планових хворих виписали. Ми приймаємо тільки ургентних хворих і хворих, які є інфіковані коронавірусом. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми, роблячи зараз все для того, щоб захистити життя наших краян, заробити собі хоча б на пів зарплати? Тим часом на пандемію зважати не стали. Прийшло 1 квітня, і медикам стало не до сміху. Почали освоювати програмове забезпечення. Що почалося? А почалося то, що зараз люди сидять і освоюють комп'ютер, освоюють програми. До речі, ці програмні продукти тільки зараз проходять акредитацію в НЦЗУ. НЦЗУ – сама організація, яка, в принципі, повинна провести проплату за кожного пролікованого хворого, не готова прийняти і обробити цю інформацію. Почалися в авральному порядку побудова ще одної серверної. Роман Шніцер каже, іноді доводиться чекати по 2-3 години, поки інформація буде отримана на загальний сервер. Пацієнтам же доводиться елементарно очікувати. Нагадаємо, медики приймають хворих в масках, захисних костюмах, а адміністрації закладів треба витрачати 70% часу на відписки. Кожен створює імітацію бурхливої діяльності. Дайте нам таку інформацію, дайте нам таку інформацію. Причому в розгорнутому виді ці папери, ці клавіатури і так далі не допоможуть жодному хворому, якому треба надавати допомогу вже сьогодні. І це все на період епідемії, коли далеко не всі медичні заклади готові до прийому пацієнтів згідно всіх алгоритмів. Якщо враховувати цей ресурс, ті можливості області, то вона готова. Якщо враховувати ту готовність, яка би мала бути, де захищений на 100% лікар, де захищений на 100% пацієнт, де є чітко відображені 4 потоки хворих, де потоки хворих, потоки медперсоналу не пересікаються, де потоки підтверджених і непідтверджених хворих не пересікаються, де чисті хворі з підтвердженими, непідтвердженими, з інфікованими також не пересікаються. Ну, такі умови на сьогоднішній день поки що, хай буде в трохи примітивному виді, я бачив тільки в обласній клінічній лікарні імені Новака. Там ці умови створити можна. Але знову ж таки, це не функція обласної клінічної лікарні за цю функцію виконувати. Йдеться про те, що онкокардіо та іншим хворим і надалі допомагають, адже цих хворих найбільше. А в районних лікарнях у медиків, медсестер та іншого персоналу клопотів не менше. Я в даному випадку підтримую цю ініціативу, тому що дійсно якось склалося і цей етап по пандемії коронавірусу, який у нас є, який
потребує дуже багато затрат і часу, і можливостей лікарні у боротьбі з цим коронавірусним захворюванням. В період пандемії проводити реформування галузі охорони, а медичні працівники його сприймають трішечки з якоюсь безпекою для себе, тому що вони самі не знають, як воно буде. І тим паче, згідно наказів Міністерства охорони здоров'я, у нас фактично все припинено. Планові оперативні втручання, тільки ургентна медична допомога надається наразі по суті. Да, вони так само передбачили, що протягом квітня, травня, червня ми будемо отримувати від них 100% глобальної ставки по фінансуванню. Але це 3 місяці. Скільки нам часу треба буде, щоб нас догнати цей період часу і отримати належне фінансування, ну, я не беруся сказати. Під час цієї епідемії, або пандемії, якщо назвати її, я думаю, що актуально було питання хоча б на 3 місяці, значить відтермінувати і фінансувати заклади, підприємства медичні, які надають вторинну медичну допомогу по субвенції. Україна живе у періоді карантину, який наразі продовжили принаймні до 11 травня. Фахівці та управлінці від медицини кажуть, не розуміють, чому не можна було перенести старт другого етапу медичної реформи, згідно якої лікарні повинні забезпечувати себе коштами самостійно. Це велике питання, до якого свого часу чиновники не дослухались. Нагадаємо, з питанням відтермінувати реформи до уряду звертались і народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка, Роберт Горват, Валерій Лунченко та Владислав Поляк.